У самому центрі столиці на бульварі Лесі Українки стоїть житловий будинок, який визнали аварійним ще 99-го року. Та це не завадило фірмі-забудовнику почати переобладнання першого поверху під елітні магазини. Проти цього виступили мешканці. Кажуть, будинок почав буквально тріщати по швах. Продовжать наші кореспонденти. Вже 15 років ця тріщина дратує око власниці. Квартиру Раїса Степанівна отримала від видавництва «Радянський письменник», яке містилося тоді прямо за стіною. А зараз там будуть елітні магазини. І зараз у зв'язку з ремонтом ось тут цього приміщення, ось, у мене стояли у погрібі фекалії. Вода проникає. У цьому будинку погреб є тільки у Раїси Степанівни. Та заздрити нічому. Ремонтні та будівельні роботи, що почалися кілька місяців тому, лише ускладнюють і без того непросте життя мешканців. З 99-го року будинок в аварійному стані. Надаються документи. У нас битовий газ, у нас колонки газові. Люди кажуть, або злетять у повітря, або опиняться під завалами. У ЖКГ на це тільки розводять руками. Проблему ми знаємо. Це не моя компетенція. ЖЕК дозволу не надає на проведення таких робіт. Дозвіл видає Державна архітектурна інспекція. І він у забудовника є. Представник фірми запевняє, що не зацікавлений облаштовувати магазини у будинку, що ось-ось розвалиться. Ми, наоборот, усилюємо цей дом. Він так би упав у вас, а так є усилення. Все йдуть металічні конструкції, щоб усилити дом. Розчоти є, от я взяв проекти. Але мешканці цьому не вірять. Кажуть, з ними ніхто не радився. Тому поки що забороняють вести подальші роботи в їхньому будинку. До висновку спеціальної експертизи. Інакше обіцяють перекрити рух по бульвару Лесі Українки, аби хоч так привернути увагу до своєї проблеми. Дмитро Казанцев, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».